До третьої когорти проєкту «Школа миру» потрапив навчальний заклад, що працює у Смілі. Смілянська спеціалізована мистецька школа-інтернат була обрана для впровадження миробудування та медіації шляхом поширення культури мирного розв'язання конфліктів у дітей і молоді. Питання взаємодії і мирного спілкування завжди є цікавим і завжди є актуальним, особливо в теперішній час. І коли ми вперше побачили заявку Всеукраїнської громадської організації «Поруч» про те, що проводиться конкурсний відбір між освітніми закладами Черкащини, звісно, що ми не могли стояти осторонь. Так? Ми надіслали таку заявочку, конкуренція була дуже велика, і з-поміж 42 шкіл Черкаської області саме наша здобула перемогу у побудові класу миру, а у розбудові мирного середовища в рамках роботи закладу освіти. Тож, завдяки тренерській команді цієї Всеукраїнської громадської організації «Поруч», завдяки дитячому фонду Німеччини, так як донора, і завдяки Міністерству закордонних справ Німеччини, ми втілюємо цей проєкт в нашій школі. Це буде осередок, в якому буде проводитись навчання і в подальшому для учнів школи і для педагогічних працівників. Наразі у рамках реалізації проєкту «Школа миру» у закладі відбулись тренінгові заняття для учнів. Також в програмі робота із колективом педагогів. Учасниками тренінгів на базі мистецької школи будуть вчителі з різних навчальних закладів Сміли. І діти, і дорослі підвищують рівень своїх знань з ненасильницької комунікації та миробудування. Наша Україна вже доволі тривалий час знаходиться в стані військової такої боротьби, і в цьому році воно все-таки нахлинуло з більшою силою. А ми віримо, що якби кожна людина говорила про свої потреби і озвучувала їх якісно, то можна було б знайти шляхи для того, щоб не допускати до таких масштабів трагедії. І віримо про те, що якщо діти будуть знати це з самого дитинства, то в дорослому це будуть свідомі, обізнані люди, які вибудують зовсім взагалі новий рівень суспільства. Звичайно, бо дорослим також цього не вистачає. Дорослим також, іноді дорослі навіть важче поглиблюються в цю тематику, бо в них вже є свій життєвий досвід, і в залежності від якого вони обирають свою стратегію поведінки, свою комунікацію. І їм також дуже корисно проникнутися в це все, зануритися в себе, знайти особисті ресурси для того, щоб вийти з стресових ситуацій або з якихось травматичного досвіду в умовах сьогодення. Тому проєкт зараз розповсюджується як на дітей, так і на вчителів, так і на громаду, в якій він реалізується, для спільної взаємодії і такої позитивних зрушень в цих громадах. Тема сьогоденних тренінгів – це життєстійкість та подолання травм. Звичайно, тематика хоч одна, але матеріали, подача і глибина опрацювання різна, бо у нас сьогодні і вчора були діти, завтра, післязавтра – вчителі. Тому будуть зовсім інші інструменти, будуть, звичайно, якісь практики однакові, але буде зовсім інша глибина проходження цих вправ для того, щоб дуже важливо вибудувати між вчителями і дітьми таку партнерську взаємодію, щоб вони відчували комфортно себе і в безпеці. Це і про освітній простір, і про комунікацію, і про життєздатність в майбутньому, про нашу гнучкість, про нашу критичність, про нашу відповідальність і свідомість. Юні учасники тренінгових занять твердять, все дуже цікаво, корисно і, головне, дуже потрібно в сучасних реаліях життя в Україні. Насамперед, наша школа вже приймала участь в заходах та інших тренінгах, але саме цей був особливо зацікавив учнів, тому що це можливість пізнати себе глибше, дізнатись, які в нас взагалі є емоції, потреби, і як ми можемо їх контролювати та комунікувати з іншими людьми та розказувати їм це, вчити їх також. Коли запропонували прийняти участь в цьому тренінгу, я дуже зраділа. Це щось нове, щось цікаве. Це насамперед саморозвиток, і це те, що ми зможемо поширити далі по нашій школі і за межами школи також. Ну що вже зрозуміла за ці перші дні тренінгу? Зрозуміла, як керувати своїми емоціями, почуттями, як насамперед себе заспокоїти в нервових ситуаціях. Нам розповідали про різні дихальні вправи, про заспокоювальні вправи, що зараз є дуже важливим, тим паче під час війни. Чого не потрібно робити в першу чергу, того, що ти раніше не знала під час стресу? Насамперед, не потрібно так зразу
спалахувати, ну, так агресивно на це реагувати. Ну, треба обдумати, а потім вже щось робити. Смілянська спеціалізована мистецька школа-інтернат була обрана на Черкащині не випадково для участі у проєкті «Школа миру». Адже, як твердить директорка закладу, готові пропустити ці ідеї миротворення та поширювати їх далі, транслюватися на всю громаду. Тренінги закінчаються, а у їх школі буде постійно діяти клас миру. Це при фінансуванні Інститутом міжнародних зв'язків, Федеральним міністерством закордонних справ Німеччини. Взагалі, заявку ми подали ще до війни, саме участі у проєкті. І перед війною мали б оголосити переможців цього проєкту. Ну, на жаль, трішки терміни з'їхали, і коли почалася війна, звичайно, не на часі були зовсім ніякі проєкти. Але коли у вересні подзвонили і сказали, що дівчата, ви є переможцями, школа є переможцем, чи будете ви приймати участь, звичайно, ми погодилися. Тому що такої можливості, унікальної можливості, не припадає кожного дня. І ми долучилися до нас, підтримку нам дали і управління освіти наше Смілянське, і управління освіти Черкаської ОДА. Тому що це дійсно крутий такий перший крок до миробудування, до створення класу миру. Що собою являтиме клас мир? За сприяння міжнародної організації поруч, за сприяння фінансує донорська компанія, це Німеччина. Завдяки їм ми зможемо облаштувати клас миру, тобто такий осередок, де можемо зустрічати гостей з громади, де можемо проводити тренінгові заняття, трішки інший. У нас все-таки з мистецтвом пов'язано, але це інша напрямок, інша стихія, де саме зможемо вчитися миробудуванню. Таким цікавим, класним якби, моментом, закінченням всього цього, це буде те, що все-таки в нас буде цей клас миру. Ми пізніше запросимо, покажемо, що ж вийшло в фіналі. Нам ось дадуть таку нагороду, що ми саме в нашому закладі облаштовано клас миру в рамках проєкту. І я думаю, що такими спільними зусиллями ми зуміємо подолати ворога і разом зустріти мир на нашій рідній землі. Якщо ви помітили під час тренінгового заняття, є частинка дітей, які розмовляють російською мовою. У нас на сьогоднішній день 14 діток ВПО. Всі, хто бажали, ми всіх прийняли до нашої школи. Діти активно долучились і до тренінгових занять, діти активно долучилися до життя школи, тому що, напевне, насамперед цим дітям треба допомога, які відчули на собі наслідки війни. В нас є факультативний курс. Будуємо стосунки мирним шляхом, миробудування, і вже впевнена, що цей факультатив буде проходити саме там. Зустрічатимемо гостей, і клас миру, напевне, буде таким символічним кроком. В рамках цього проєкту планується влітку провести табір. Літній табір ми будуємо мир мирним шляхом. І от саме цей табір ми хотіли б, щоб він провівся на базі нашої школи, саме в цьому класі миру, де ми зможемо запросити громаду, запросити представників інших шкіл і теж навчити, показати, як саме будувати стосунки, як саме будувати взаємовідносини між собою, в соціумі.